За олімпійську ліцензію Ганна Соловей цього разу не бореться. Каже, частково через конфлікт з екс-президентом Федерації велоспорту Башенком та ставленням тренерів до неї. Я просто не бачу сенсу. Ви не шкодуєте? Ні, я не шкодую. Мені олімпіада – це дуже класно, та? Це раз на 4 роки, це ціль спортсменів, але на олімпійських іграх життя не закінчується. І досить таки престижно виграти чемпіонат світу. Бронзова призерка цьогорічного чемпіонату Європи на велотреку групові гонці в Нідерландах, заслужений майстер спорту Ганна Соловей готується до першого етапу Кубку світу в Мінську в листопаді на хмельницьких дорогах. Вона гостює своїх батьків та спростовує інформацію, що народилася в Луганську. Каже, вона хмельничанка, тут почала займатися спортом, а в Луганськ виїхала в юності, де й прожила кілька років. Тренуватися Ганні допомагає цивільний чоловік. Вінничанин Владислав Кремінський, майстер-міжнародник з велоспорту. Разом вони вже не один рік та побратися офіційно не мають часу, каже Ганна. Владислав розповідає, більше вони перебувають у Вінниці, ніж у Хмельницькому, бо там кращі дороги. Є проблеми з цим, навіть взяти трасу, яка зараз називається Greenway, тобто зелена дорога, яка мала бути зроблена ще в цьому році, закінчена. Але дивлячись, якщо ви будете їхати з Тернополя до Хмельницька і з Хмельницька до Вінниці, цієї дороги абсолютно немає. За словами спортсменів, тренуватися на шосе, а виступати на треку – цілком прийнятна практика для українських велосипедистів. За день, розповідає Ганна, вона долає 120-150 кілометрів. А от потренуватися у критому і теплому треку українцям ніде. Єдиний велодром, який в нас відкрили нещодавно у Києві, я ним пишаюся, це київський велодром. Він є відкритий і бетонний, а закритий львівський у нас в занедбаному стані, у Львові, дуже плачевний, там дуже холодно. Владислав розповідає, у Мінську, де й відбудеться перший етап Кубка світу, теплі велотреки є. І не лише в столиці Білорусі. Наскільки у них великі спортивні комплекси, починаючи від хокейного стадіону і закінчуючи велотреком. Це дуже великі масштаби, і вони дозволяють країні приймати і Олімпійські ігри, і Європейські Олімпійські ігри. Ганна каже, не проти змінити свою коронну дисципліну на іншу, та заважає бюрократія в правилах відбору. Тренера дивним чином не захотіли мене ставити на Медісон, я не знаю чому. Вони коригують то тим, що я не чемпіон України. Мені сказали, що твої медалі десь на міжнародних стартах і взагалі твій рейтинг не цікавий. Про інцидент з Башенком Ганна згадувати не хоче. З її слів, ситуацію відпустила, вибачень не дочекалася і не чекатиме. А коли її захочуть виключити зі складу збірної України з велоспорту, перейде в інший спорт. Я займусь, наприклад, стрільбою або буду гребсти. Владислав Кремінський дружину у цьому підтримує. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.